Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Чорноморське флот Росії на третину залежить від командирів, так чи інакше пов'язаних з Україною. Такого висновку дійшли журналісти проєкту Крим Реалії» після того, як проаналізували понад 40 основних бойових російських кораблів. Пригад адмірал Макаров, МРК, Вишній, Волочек, Інгушетія, Грай Ворона, Цеклона і Деканово, Черкаська, Цезар Конюков, Ориська, Саратов – Це лише частина. Плав засобів з цього списку. Ці кораблі їхні офіцери та екіпажі безпосередньо беруть участь у війні проти України. Саме ці командири віддають накази на запуск крилатих ракет калібр, причетні до обстрілів і жертв серед мирного населення в українських містах, зазначають журналісти. У сюжеті повідомляється, що на балансі чорноморського флоту РФ значиться 269 шістдесят плав засобів. Журналісти виділили найбільш стратегічно важливі групи кораблів і зосередилися на їхніх командирах. Зокрема, з'ясувалося, що командиром потопленого крейсера Москва був уродженець Севастополя Антон Купрін. А командиром фрегата Адмірал Макару, уродженець Вінницької області Григорій Брієв, який командував українськими корветами Луцьк і Тернопіль. Екіпаж малого ракетного корабля «Інгушетія» очолював Олександр Єрмоленко, який народився і виріс у Севастополі, і дружина у нього Українка, родом з Харківської області. Ще одним малим ракетним кораблем Грайборон командував капітан третього рангу Гліб Казаков, який народився у Білорусі, але Проживав у Севастополі до окупації Криму. Нагадаємо, раніше у ВМС ЗСУ розповіли, що особо являє Чорноморський флот РФ і чи варто його списувати з рахунків. У них є велике угрупування Чорноморський флот РФ, один з її чотирьох флотів, має найбільший бойовий досвід. І нехай він є негативним, але це досвід із 50 одиницями великих. У них є ще декілька десятків менших одиниць, типу катерів, плюс прикордонників до двох десятків. Тобто, угрупування досить велике, сказав речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук. В той же час за словами. Ами Плетенчука вима ЗСУ змогли обрати найбільш безпечний шлях по Чорному морю для проходження цивільних суден, які перебувають у портах Великої Одеси. Цим шляхом вже скористалися чотири судна, які пройшли територіальними водами трьох країн НАТО, пройшли через Босфорську протоку та далі рушили за своїм маршрутом. Ми забезпечуємо безпеку цих суден у цій частині акваторії, яка наша крім того, ми готові до викликів, які можуть відбутися в цій частині Чорного моря, а станом на зараз у південно-західній частині Чорного моря не спостерігається присутності російських бойових кораблів або катерів, сказав речник. Він додав, що Кремль добре розуміє всі наслідки нанесення ударів по цивільних суднах, які рухаються від іноземними прапорами, тому атакують цивільну портову інфраструктуру України. Саме так держава-агресор демонструє своє відношення до зернових коридорів та намагається торгуватися щодо послаблення санкції. Тощо, а тепер українські кораблі прикривають із повітря і британські пілоти, та й не тільки українські, а й всі, які рухають. Ця коридором до зустрічі. Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.